Ситник на протязі року намагався присилати різних людей. І це відомо. І якщо ви візьмете багато матеріалів, вони стануть відомі в самому НАБУ, як він намагався в той чи інший спосіб мене провокувати. Але з цього нічого не вийшло. Що вони роблять? Вони штучно знаходять суперагента, зараз ми про нього окремо скажемо, який має вчинити злочин. Тому що вона створює, зараз ми в цих матеріалах почитаємо, дуже цікаву інформацію, коли саме вона намагається створити злочин, якого не існує, тому що в неї повинно бути, в когось тих, кого ви звинуватили злочинця, повинно бути факт вимагання чогось, що її щось просять, цього не існує. Давайте перейдемо до спецоперації НАБУ, яку готували, ми почули, і вона була цілий рік. Що ж це за спецоперація і хто нею керував? По інформації, яка мені стала відома з засобів масової інформації, ній керував керівник управління детективів по прізвищу, не будемо, чи можна його оголосити, воно, в принципі, в ЗМІ скрізь є, Індіченко. Хто такий пан Індіченко? Юрій Віталійович, я думаю, вам буде особисто цікаво. О, це, вибачте, людина, якщо ти заходиш, ссылку вводиш це прізвище, сотні випадає. Людина, яку вигнали з міліції, який сидів в обозі і сидів на контрабанді зброї в Одесі. Скажіть, будь ласка, яким чином ця людина взагалі могла пройти поліграф, і це сьогодні саме той орган НАБУ, який розповідає, що набрали чесних, порядних людей, незаангажованих. Він займався провокаціями і до цього. Це його спеціалізація. І саме Ситник його підіслав і знайшли цього спецагента. Мене помічниця дійсно просила раз за три, але з чим? Вона мені розповіла, що є міжнародна компанія, вона мені дала назву цієї міжнародної компанії, дала їхні буклети, що вони хочуть працювати в Україні, що вони найбільші в світі по переробці бурштину. Розуміючи проблему бурштину, тому що, на жаль, її багато хто ігнорує, і в нас вона законно не переробляється, не експортується, а вони найбільші начебто були в світі, і хочуть створити до 1000 робочих місць, ввести обладнання, працювати. Скажіть, будь ласка, мені потрібно було з такою людиною зустрітися? Чи хтось без колег не зустрівся? Будь-хто б зустрівся. І я з нею зустрівся. Так от, давайте ж ми поговоримо про те, що я сказав Катерині і що вона мене просила. Ця аферистка, зустрівшись зі мною, розповіла про свою гарну компанію. На що? Вона мені розповіла, що вона дійсно хоче платити за то, і запропонувала мені особисто також кошти. На що я їй повідомив, що те, що вона робить, не потрібно робити, що воно не має тут коштів, воно не коштує нічого. Мало того, я їй запропонував, давайте це зробимо на державному рівні. Давайте зробимо на рівні прем'єра, віце-прем'єра. Для чого? Для того, щоб, кажу, вас не розкатували скрізь на гроші, щоб ви на досири не роздавали. А ми зробимо, кажу, і я собі, вона каже, який ваш зиск? Кажу, дуже простий, я собі медаль повішую, що я завів такого інвестора в державу. В Солом'янському суді НАБУ дали інформацію щодо моєї зустрічі з панією Сивокінь. Я не знаю, чому вони продемонстрували, але в мене є матеріали, а стенограми саме цієї зустрічі з панією Сивокінь. Я хочу зачитати кілька цікавих моментів моєї зустрічі. Це стенограма НАБУ, щоб ви розуміли, це інформація ваша, яка була подавалася в Солом'янський суд. Тобто тут немає, можете пересвідчитись, я можу залишити. Тут може декілька буде незрозуміло, тобто відбувається зустріч Філіні. І я почну зараз, процитую конкретні речі. Тут багато йде розмов, але коли мені задає Сивокінь, що треба робити, я їй кажу, а ви гробите деньги, понятно? І сміюсь. І після чого, що я кажу? Для чого, зачем ви тратите деньги на українських корупціонерів? І наступне, саме цікаве в цьому тексті, створіть краще фонд підтримки корупції, вам треба зареєструвати в Дубаях. І їй чітко кажу, що мені не потрібно кошти. Чітко це в стенограмі. Чому її немає тут на відео? Де Ситник? Чому немає стенограми, де я кажу, що мені гроші не потрібно? Це є, Юрій Віталійович. Я вас дуже прошу взяти ці матеріали. Де чітко я кажу в Філіні, на зустрічі, в стенограмі, кошти не потрібно, давайте це зробимо на державному рівні. Я перевіряю, чи існує ця компанія. Перевіряю, що компанія ця насправді знаходиться в банкрутстві. Що компанії нічого не потрібно. Це відбувається в листопаді місяці, десь всередині, в кінці.
в листопаді 16-го року, я прошу просто, щоб ви ці речі запам'ятали, в листопаді 16-го року. І я під час цієї зустрічі, 7 місяців назад, їй кажу, чому я називаю аферистка? Тому що я кажу, Катерина, ви аферистка. Вас не хочуть ваші акціонери приїхати і зробити це на державному рівні. Ви хочете роздавати кошти. Я і це чітко про це наголошую, і це є в матеріали зустрічі. На цьому я забороняю помічниці з нею спілкуватися. Я кажу, Таня, вона якась незрозуміла. Не дивлячись на те, що генеральний прокурор пішов з комітету, я хочу йому подякувати, що сьогодні він сказав дуже принципово. Поляков ні в кого нічого не вимагав. Оце саме важливе. Ми бачимо, що конкретно НАБУ займалось особисто мною, шукали моїх помічників. І це ще раз доводить, що саме пан Ситник, переслідуючи, використовуючи своє службове положення, переслідував особисто мене як народного депутата. І намагався цілий рік, використовуючи десятки мільйонів гривень, а ви почули фантастичні суми, скільки працювали десятки в НАБУ з заробітними платами по 60, по 100 тисяч гривень, і що врешті-решт? Помічницю начебто піймали на 5 тисяч доларів. І де вони ділися? Немає жодного долара. Є начебто телефони, але телефонів також. Де підтвердження, що саме за ці кошти були коплені? Немає цього, немає жодного доказу. Але, не дивлячись на це, я сьогодні підійшов до генерального прокурора, і, як він позавчора заявив, він сказав дуже просту річ, закон один для всіх. Все, якщо один закон для всіх, то, будь ласка, поруште кримінальну справу по Ситнику, яку закрили незаконно, коли він возив свою дружину в Лондон, де ми відкрили цю заяву. Перевірте, і Ситника потрібно до карного розшуку знайти і переслідувати. Отут повинен сидіти Ситник і розповідати, яким чином він за державні кошти це робив, а не задавати питання до мене.